Доброго дня, шановні колеги. Хочу показати вам, як працюють Б7. Вже сьогодні 18 квітня, вірніше 17 квітня. Була поставлена машина. І ось зараз подивимося, який результат буде за добу. Машина відтягнута. В деяких комірочках вже відкладені яйця. Ось і матка. Ходить немічена. Вже є трутень в сім'ї. Ось такий результат. Це Б7. Знаходиться у трьох корпусах на 145-ту рамку. Зараз подивимося сім'ю КБ-306. Це бранструба. Матка минулорічна. F1. Подивимося також на відтяжку защинки. Ставив сюди трутнева, напівтрутнева, напівджолина вощина. Зараз подивимося, що як відбудувала. Теж відбудована. Засіяна, трутневі чарунки, бджолині чарунки. Ставлю трутневу рамочку завжди. Отак наполовину розрізана вощинка. Тут вощинки по діагоналі. Немає по діагоналі, так. Тут бджолини і відтягують. І помічаю. Трутнева рамка, 2020 рік. Зараз подивимося на печатний розплід. Також сім'я знаходиться у трьох корпусах на 145-ту рамку. Ось такий наприск нектару. Цвіте верба, починають сади. Також сімейка 301-ша, бранструба. Ось так і знаходиться в двох корпусах на 145-ту рамку. Дрова тиха, спокійна, не стовба, не жалиться. Ми витягнемо зараз одну рамочку розподу. Подивимося, що яка ситуація. Вже на виході. Бджола трішечки темніша, ніж Б7. Темніша, ніж у Б361 Євгенії Руді. Але спокійно. Також є наприск. Його добре видно на камеру. Видно. Чудова рамочка. Вже десь через тиждень, в залежності від погоди, буду ставити треті корпуса. Зараз подивимося сім'ю карніки. Австрійка фермера. Вдягнув маску, тому що це не баклас. Ось така сімеєчка. Стоїть трутнева рамка. Поставлена лощина. Дві лощинки. Зараз подивимося, як вони її відбудували. Також рамочка відбудована. Але ще не засіяна. Зараз подивимося. Подивимося. Наявність розподу. Ось такий печатний розплід. Також є наявність трута. Ось уже ходить. Ага, його добре видно на камеру.
зробити іншу рамочку. Також з лощиною. Була поставлена, це результат від будівлі за добу. Це наполовину відтягнута. Не з рамочки ще. Ця сторона тягнуть. Виробника лощини в цьому році поміняли, так як якістю бувшого виробника не задоволений. Дякую за огляд. Всім гарних видозборів.